Так, ми не засідання знімаємо. Шановні друзі, по-перше, я хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні підтримати захисників озера Качина. Ми зараз знаходимося в Дарницькому районному суді міста Києва і буквально щойно закінчилося це засідання. Що я хочу сказати? Що ми вже протягом 2 років переслідуємося забудовником. І для тих, хто ще не знає, озеро Качина вже визначено в водній стратегії міста Києва, воно там позначено. Заходьте, хто ще не дивився, це проєкт водної стратегії міста Києва. Сьогодні, буквально щойно, 2 години тому я був в управлінні захисту навколишнього середовища міста Києва. Це бачите, щойно вийшовши екологічний атлас міста Києва. На цьому атласі, в цьому атласі так само позначено озеро Качина. До речі, дякую всім, хто приєднався до підготовки цього атласу. Зараз я просто знайду цю світлину. Там є позначка з озером Качина. Сторінка 12 і 11. А, 12 сторінка. Дякую, Тамара. Почни з 11. 12 сторінка. Озера Києва. Озера Києва. Беремо крупним планом. О, прошу. Да. І тут написано, що... Озера, розташовані на ліво та правобережних частинах міста, мають значні відмінності. Більшими є лівобережні озера, їх 13. Яски, Вирлиця, Заплавня, Заривака, Качина і так далі. Наступна сторінка, яка, Тамара? 11. 11 сторінка. Можна всім сфотографувати? Нам мапу розуміємо. Мапа, на якій сторінці? А, ось, друзі, подивіться, будь ласка, в екологічному атласі міста Києва, Тамара, зачекаю, щоб всі побачили, позначено озеро Качина. Це досягнення громадськості Києва, громадськості, яка вболіває за збереження природи міста Києва. І саме за те, що люди вийшли на захист своїх конституційних прав, вони не порушували Конституцію, вони її захищали, відстоювали природу Києва. Саме за це нас зараз переслідують в суді. Я дякую всім міжнародним правоохоронним організаціям, правозахисникам організаціям, оскільки буквально нещодавно вийшла доповідь міжнародних організацій про становище правозахисників на підконтрольних уряду територіях України 3 роки після Євромайдану. І справа захисників озера Качина також внесена в цю міжнародну доповідь. Ми дякуємо всім людям добра, які приєдналися до підготовки цієї доповіді. Побачите, справа захисників озера Качина. Подивіться, на 48-й сторінці всі люди, яких зараз забудовник переслідує в судах, вони позначені тут. Сергій Куценко, Сергій Миронюк, Тамара Харчилава, Вікторія Бегаль. Саме цих людей уже 2-й рік поспіль переслідують забудовник. Це і є тиск на громадянське суспільство. Тому ми дуже дякуємо всім, хто підтримує нас і просимо вас не боятися, звертаємося до вас, не боятися, бо правда за нами, і ми відстоюємо свої конституційні права. І дякуємо Українській Гельсінській спілці з прав людини, бо ви завжди з нами, ви завжди нас підтримуєте. Бо тільки так, разом ми зможемо відстояти Конституцію, ми зможемо захистити свої конституційні права. Дякую, друзі, приходьте, допомагайте. І, до речі, сьогодні справа по Ірині Наздрозі. Так, будете 28 березня 15.00 в Київський окружний адміністративний суд, там буде розглядатися адміністративний позов до поліції за бездіяльність, яку вони показали під час проведення мирної акції протесту проти засипання озера Качина в Києві. Дякуємо вам.